Перший мученик антиправославної революції 1917 года священномученик Владимир Богоявленський. Пізнім холодним вечором 7 февруара 1918 года група людей некого лівого сектора з оружием в руках насилу вивели із ворот Києво-Печерської лаври митрополита Владимира Київського в монашескому облаченні, що указувало на то, що вони преднамеренно і по указці деяких обновленців і автокефалістів получили заказ фізично знищити сторонника єдинства церкви. Так в числі святих церкви родився і в числі перших мучеників священномученик Владимир Київський. Бог не случайно воздвиг пак пізніше в Україні нам нового митрополита тоже Владимира Сабодана, сохранившего единство православия после распада Союза. Миссию священномучеников Владимиров ныне смиренно продолжает блаженнейший Онуфрий, митрополит Київський і всія України. Історія православ'я в Україні повна образів святих для подражання нинішнім пастирям церкви. За то время, доки Владимир Богоявленський ніс, наприклад, служення екзарха Грузії, там ним було построєно більше 100 храмів, відкрито вище 300 церковно-приходських школ, між учащимися були мусульмани, юдеї, протестанти, армяни, старобратці і діти сектантів. Як було би прилично днеська грузинської церкви поддержати канонічне православ'я в Україні, вспоминає труди митрополита Владимира Київського на благо грузинської церкви і її народа в ті древні часи. Позад Грузії владику назначили митрополиту в Москву, де він построїв єпархіальний дом, в якому розмістив общество любителів духовного просвещения, православное миссионерское общество, отделение палестинского общества, Кирилло-Мефодиевское и Марии Магдалинское общество. В здании проходила издательская работа. Єпархіальний дом, по отзыву історика Владимира Козулова, став колискою общественних церковних організацій. Аж до 1918 года сей Владимиров єпархіальний дом жив необычайно активним життям. Кожну неділю тут проходило много мероприятий. Православні богословські чтення для робочих, рождественські, пасхальні. Проводилися курси пастирські, псаломническі, місіонерські, женські, богословські. Проходили з'їзди, собрання, відмічалися юбілеї не лем церковні, но й світські. Будущий святитель Київський Владимир продовжував свою просвітницьку діяльність в його єпархіальному домі, де продовжалися лекції, чтення, бесіди, дійствувала бібліотека з таким великим читальним залом для многих желаючих. В 1912 році митрополита Владимира перевели в Петербург, а пак у Київ. Но той і чекала його мученическа кончина. Революційний большевицький переворот 1917 года активізував діяльність сатаністів, общества безбожників, відкриття дверей протестантам і католикам, сторонникам незалежності українських єпархій від Московського патріархата і при цьому активного знищення православної канонічної церкви, храмів, монастирів, книжок і ікон. Митрополит Київський Владимир повів себе як сторонник єдинства і неділимості церкви, за що і поплатився. З захватом Києва большевиками почалися грабежі, насильства, осквернення храмів і монастирів. Тоді ж і почалася і клевета на святителя, котрий будто би обирає лавру, получає великі гроші. Дуже дивно, що така клевета нині паде і на насельників Києво-Печерської лаври. Як дивно повторяються события клевети столітньої давності, коли днеська потомки большевиків, копіруя своїх предків, обвиняють в надуманих гріхах монахів Києво-Печерської лаври, приписує їм, що вони щось із лаври виносять. А від монахи в 60-х годах прийняли лавру від большевиків ограблену, облуплену, без украшення ікон. І їм приписують нині, що вони щось і кудись виносять. Акт медицинського осмотра тіла вбієнного митрополита Владимира Київського у
тому вже 1918 годі показав, що архіпастиря-мученика розстрілювали розривними кулями і кололи холодним оружієм. Гетьман Скоропадський установив на місці розстріла мученика пам'ятник святителю і сповіднику, котрий був, на жаль, дуже скоро розрушений, коли город Київ заново був захвачений большевиками. Літом 1992 года по благословенню митрополита Київського вся Україна Володимира чесні мощі священномученика Володимира були обретені і почувають нині в дальніх пещерах Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Священномученик митрополит Володимир Київський днес почиває в обітелях Отця Небесного, убійці же торжественно увержені в вічні муки. Потомки святого Володимира Київського нині продовжують бути православними, страдати за віру Христову, а потомки убійць повторяють міру своїх отців. Ведь сліпота духовна очевидна для всіх, коли всі неправославні релігії убійці почитають, шанують, а істинну церкву Христову активно гонять, міняє лише формат безбожия і основання для гонений. На результат єдиний тот же – избиение Божих пастирей, мучение народа Божого, захвати храмів і монастирів. Священномучениче Володимире Київський, моли Бога у нас, віри православної, непорочний блюстителю і заповідей Христових усердний ісполнителю, священномучениче Владимире, Христа всім серцем возлюбивши, пасту твою добре те упасав, незлобиво мученичську смерть приялися, сього ради в вічній славі пребывая, моли спастися і нашим душам. Образ Христова милосердия являя, покрою и защищение пастырь былися святителю Отче Владимире, в кротості і страданню приємля, безбожних мучителів благословляя, ти простив їх. Тим же й нам і спросив Христа Бога дух мирний і велику милость.